Аварія на каналізаційному колекторі, що знаходиться за адресою Галаганівська, 29, завдала чимало збитків не одному приватному господарству. В компетенції міської влади відшкодувати пошкоджене під час потопу майно. Так, на розпорядження секретаря Прилуцької міської ради від 25 січня було створено комісію по обстеженню будинків, які зазнали підтоплення. 30-31 січня фахівці детально обстежили окремі домоволодіння прилучан, говорить начальник сектора санітарно-екологічного контролю Андрій Бойчук. До складу комісії входили секретар міської ради, голова комісії. Також до комісії були залучені працівники тепловодопостачання, це начальник цеху водовідведення і інженер Прилуки тепловодопостачання. Відповідно до розпорядження в комісію були включені начальник управління житлово-комунального господарства, начальник управління капітального будівництва, головний інженер Прилуки тепловодопостачання, голова комітету самоорганізації населення, представник, начальник відділу Держпродспоживслужби в місті Прилуки. Загалом було обстежено 7 підтоплених будинків. Представники комісії з розумінням поставилися до проблем постраждалих домогосподарів. Останні озвучили перелік майна, що потребує матеріальних відшкодувань. Профільні ж спеціалісти на власні очі побачили масштаби наслідків аварії. Складено акт, погоджено міським головою. Ольга Михайлівна бачила цей акт, ознайомилась з ним. От у акті перелічені все майно, яке мешканці вказували у тому, що вони вважають, що потребує відшкодування. Я вже це казав. Подальшому акт буде кожному мешканцю буде направлений витяг, те, що стосується безпосередньо його помешкання, витяг з цього акту, з тим, що вони вказали. Акти будуть направлені до Прилуки тепловодопостачання, до інших наших організацій. Тепер Прилуки тепловодопостачання має заключити, ну, це ж було сказано із слів мешканців, і в міській раді нема фахівців, які б могли дати експертну оцінку, тобто в кількісній і якісній, в якісному пошкодженні цього майна. Тобто Прилуки тепловодопостачання заключить договір або заключить з експертом, який має на це ліцензію, для того, щоб встановити дійсно, надати експертну, фахову експертну оцінку пошкодженому майну. І в подальшому, виходячи з цього, буде відшкодування відповідно цієї експертної оцінки. А тоді вже джерела фінансування буде визначено після того, як надійде експертна оцінка по вказаному майну. Фахівці Прилуки тепловодопостачання перевірили підключення підтоплених будинків до каналізаційних мереж міста. Як стверджує начальник сектора санітарно-екологічного контролю, майже в кожному з потерпілих від аварії на колекторі господарств відсутній договір з комунальним підприємством. Де в яких є виявлені порушення? На жаль, деякі підключення на даний час проєкту відсутні у власників цих домоволодінь, а деяких проєкти є, але саме підключення до каналізаційних мереж міста виконано з порушеннями до тих вимог, які вказані в проєктах. В разі підтвердження факту незаконної врізки до центральної каналізації, під питанням залишається, відшкодується чи навпаки зіпсоване майно. Цим жителям буде відшкодування майна чи все-таки буде штраф? Ну, я не можу цього сказати, бо це можна сказати тільки після того, як буде проведена експертиза, наскільки ця врізка дійсно вплинула на те, що стоки пішли до каналізаційних мереж, до каналізації цих будинків, це тільки може визначити експерт. Бо, ну, я ж кажу, експерт буде визначати не тільки пошкодження, якість і кількість, але і причини. Спеціалісти попереджають, всі підключення до комунальних мереж мають бути законними. Користуючись нагодою, звертаюся до всіх мешканців міста, що самовільно не підключалися, заключали, ну, робили проєкти відповідно до цих проєктів. І або Прилуки тепловодопостачання виконає роботи по підключенню, або, ну, будь-яка ліцензована фірма має робити фахове підключення до каналізаційних мереж, аби в майбутньому уникнути отаких, ну, неприємностей із своїм майном. Крапку в цьому питанні поставлять експерти. Про результати перевірки телеканал «Прилуки» інформуватиме своїх глядачів.